Дорогі читачі, слухачі, глядачі сайту Кредо, хотів би сьогодні з вами розпочати певний цикл КТХ, присвячений таїнствам церкви. І сьогодні ми би розглянули почали би розглядати перше таїнство, яким є хрещення. Передусім будемо говорити про хрещення дитини, але відразу скажу, що це також обряди, які використовуються в хрещенні дітей. Вони також взяті і практично є ідентичні з деякими обрядами хрещення дорослих. Це цикл Катехес був і присвячений і тим, хто думає хрестити дітей. І тим, хто мав би бути хресним батьком чи хресною мамою, чи також для тих, хто хотів би трошки краще зрозуміти своє особисте хрещення, якимось чином, щоб більш свідомим бути, наприклад, на пасхальній літургії, щоб відновлювати це таїнство хрещення. Отже, моя практика є така, що я зазвичай з хресними, запрошую хресних батьків, запрошую батьків, запрошую тих, хто буде на обрядах. І на початку ми маємо такі зустрічі. Хотів би сьогодні поділитися деяким досвідом цієї розмови з хресними батьками. Я беру зазвичай книгу. Яка, з якої буде правитися таїнство хрещення. От зараз воно переді мною. І ми йдемо обряд за обрядом. І таким чином, я розмовляю, діалогую і також якимось чином пояснюю всі ці обряди. Ви дивитеся кредо. Одним з перших обрядів, які ми зустрічаємо в книзі хрещення, є певний діалог з батьками. Дорогі батьки, яке ім'я ви вибрали для своєї дитини? І е, тут е, батьки подають ім'я. І пізніше церква запитує, чого ви просите у Божої церкви для Івана, для Ольги, І, е, та, говорячи те ім'я, яке назвали батьки? І вони мають щось відповісти. І я тоді задаю питання: кажу, ви, чого тут Просите, що ви тут, чому ви тут знаходитесь? І вони говорять, що ну, ми б хотіли охрестити хрещення. Так, в принципі, є в обрядах хрещення. Але е, первісна церква завжди задавала, а що дає тобі хрещення? Якщо би ми задали це питання, За, е, і я задаю це питання е, нашим хресним, нашим батькам. От навіщо хрещення? От ви прийшли охрестити дитину. І що дасть це. Хрещення. І починаються різні відповіді. Наприклад, деякі говорять, ну щоб не плакала. що я можу сказати, що після хрещення досвід підказує, що продовжують плакати, не спати, заважати батькам. Пізніше також деякі кажуть, ну, щоб якимось чином щастило. Ну, я би так сказав, що немає якоїсь великої різниці. Процентних співвідношеннях у тих, кому щастить і нікому не щастить, що саме от охрещеним щастить. А тут практично не забезпечується якась щаслива доля для саме тих охрещених. Подивіться, скільки є нещасних також, а вони охрещені. Також деякі говорять, кажуть, що ну, я хотів би, щоб хрещення захистило від лукавого, від якоїсь там злих сил. Ну, що вам можу сказати? Що дуже часто наш досвід християнський говорить про те, що диявол якимось чином навіть сильніше атакує. Тих, хто називає себе християнами, що е, якимось чином хоче зламати навпаки, тобто то, е, знищити всяке, е, всякий слід християнства в цій людині, якщо він дійсно признається до учня Ісуса Христа. Тому деякі святі переживали досить серйозні атаки Злого Духа, наприклад, Отець Піо. І тому, можна так сказати, це не є якимось чином показником, звичайно, що. Дає нам усиновлення Божих дітей, але не захищає так. Деякі більш побожні говорять про те, що там все змиває первородний гріх. Я колись зробив такий один маленький експеримент. І запитав, починаючи від батьків і хресних і всіх, хто там був, чи тобі заважає первородний гріх? От можу задати також вам питання. Каже, а вам первородний гріх заважає жити? Гріх Адама і Єви. Вам заважає жити? І е, один відповідає, каже: ну, в принципі, так подумати, гріх Адама і Єви мені не заважає. Ну, і мені також не заважає, говорить другий, третій, четвертий. І, і так насправді каже, ну, первородний гріх не заважає. Тоді, навіщо його змивати? Хай буде тоді. І е, дійсно виходить таким чином, що. Нікому практично не заважає первородний гріх. І кажу, ну то давайте не будемо хрестити. І тоді, як дійсно, є така, таке запитання: тоді навіщо хрещення? І ми говоримо дійсно про хрещення в контексті первородного гріха, бо первородний гріх це те, що в нас знаходиться в природі. Що в нашій природі є те, що ми є далекі від Бога, що нас тягне з цього приводу до, до зла. І тому, наприклад, якщо ми хочемо, щоб дитина пізнала Бога, щоб вона любила, щоб вона кохала, щоб вона дійсно була щаслива, їй потрібно любити, тому що це прицеп щастя: любити Бога з усього свого серця, з усіх своїх сил, а ближнього як само себе. І в цьому нам заважає первородний гріх, тому нам потрібне. Таїнство хрещення. Це був перший обряд, це був перший, перше запитання, яке ставить церква. І хотів би, щоб ми ясно розуміли, що саме на цьому полягає, що це пов'язане з первородним гріхом. До наступних зустрічей!